Найбільша медустанова країни, перше медичне об'єднання Львова, готується приймати поранених. Три лікарні переведені на військові рейки. Усіх пацієнтів, окрім тяжких, виписали. Детальніше про медичний фронт у місті розповість директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова Ірина Заславець. На щастя, ця ніч у Львові була спокійною, але ми готувалися до найгіршого, тому всі були на робочих місцях. Перше медичне об'єднання Львова – це одразу три лікарні, дві дорослі, одна дитяча. І вони повністю переведені у готовність приймати велику кількість поранених. Відпрацьований механізм медичного сортування, також розгорнуто додаткові операційні. В лікарнях зараз є лише важкі пацієнти. Дай Бог, щоб того не було, але є можливе масове поступлення як цивільного населення, так і військового. Тому ми є готові для прийому таких хворих. Ситуація емоційна в лікарні, в працівників є нормально. Ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, для чого ми це робимо. Я думаю, що все буде Україна. Тому тримайтеся. Тримайтеся міцно, ми переможемо. Також на дахах усіх наших лікарень і поліклінік нанесені емблеми Червоного Хреста і напис «Госпіталь». Відповідно до Женевської конвенції, у воєнний період емблема Червоного Хреста є захисним знаком, тобто знаком гуманності. Це визнано майже всіма державами, зокрема Росією. Тобто зі свого боку ми сигналізуємо, що всередині будівлі поранені і хворі. Атаки на такі об'єкти заборонені та є серйозним порушенням норм міжнародного права. Також маю інформацію, як буде працювати медицина катастроф у випадку бойових дій в місті. Якщо не буде працювати мобільний зв'язок і не буде можливості дозвонитися на 103, зателефонувати можна буде на міські номери, їх обіцяють оголосити найближчим часом. Якщо ж взагалі зв'язку не буде, екстренка буде працювати у режимі патрулювання. За відсутності зв'язку взагалі, чи мобільного, чи стаціонарного, чи інтернету, наші бригади екстреної медичної допомоги перейдуть в режим патрулювання вулиць. Вони будуть патрулювати вулиці з мигалками, без сирени. У випадку наявності пацієнта на борту екстреної медичної допомоги, вони будуть їхати з включеною сиреною. Тобто в режимі, як зупиняємо таксі, можна буде зупинити екстрену медичну допомогу. Андрій Васько запевнив, що медицина катастроф має всі необхідні запаси медикаментів, кисню, а ще пального, і дуже попросив містян викликати їх лише у разі стану, який дійсно загрожує життю. Що ж до донорства крові, наразі маємо дуже багато звернень. Люди телефонують, аби записатися на здачу крові. Також приходять під лікарню. Міністерство охорони здоров'я за його наказом перевело всі центри крові у режим цілодобової роботи. За моєю інформацією, наразі потреба у крові та її компонентах повністю покривається. Лікарі дуже дякують усім людям, які діляться кров'ю.